Україна стала центральною темою послання Путіна до федеральних зборів. Примиренням промову назвати не можна. Путін заявив, що Росія все робить правильно і словом не обмовився про терористів на Сході. І навіть пообіцяв поважати територіальну цілісність України. Разом із тим він звинуватив Захід у санкціях і проголосив лібералізацію економіки. Більше розповість Андрій Засаднюк. Послання до росіян перетворилося на послання до українців. Перші 20 хвилин Путін говорив лише про Україну. Уже вкотре назвав анексію Криму законною, а Майдан – державним переворотом. Українську владу Путін вважає підконтрольною Заходу, але водночас продовжує називати українців братами. І навіть обіцяє поважати нашу цілісність. Разом з тим Путін жодного разу не згадав ані бойовиків на Донбасі, ані так звану Новоросію. Натомість обурюється екстремістами у Чечні. Він звинуватив Захід у їх підтримці, не згадавши, що саме підтримкою бойовиків в Україні і займається Росія. Ми пам'ятаємо, як в високих коридорах на високому рівні приймали терористів як борців за свободу і демократію. В відкриту підтримували у нас сепаратизм і навіть прямий терор. Називав убійць, у яких були руки по локоть в крові, не іначе як повстанцями. Підтримка сепаратизму в Росії з-за бугра і інформаційна. И политическая, и финансовая, и по линии спецслужб была абсолютно очевидной. Не обійшлося і без погроз. Путін попередив, що тримає армію у бойовій готовності і навіть заявив, що вона, цитую, буде нести правду поза кордонами Росії. Ми не намерені втягуватися в дорогостоючу гонку вооружений, но при этом надежно и гарантированно обеспечим обороноспособность нашей страны в новых условиях. І можливість, і нестандартне рішення у Росії є. А санкції проти Кремля, на думку Путіна, ввели аж ніяк не через агресію, а, мовляв, тому що Росія стала настільки сильною, що тепер усі хочуть її задушити. І одночасно із забороною імпорту продуктів із Європи Путін заявляє, що відкритий до співпраці і самоізолюватися, мовляв, не хоче. Нас с удовольствием пустили бы по югославскому сценарию распада и расчленения. Мы сами никогда не пойдем по пути самоизоляции, ксенофобии, подозрительности, поиска врагов. Это все проявление слабости, а мы сильны и уверены в себе. Водночас на фоні санкцій та падіння економіки Кремль відчайдушно намагається знайти гроші. Відтак Путін оголосив повну амністію капіталу. Виведені в офшори гроші можна повернути без жодного покарання. Російський президент також пообіцяв економічні свободи, але водночас і пригрозив фінансовому ринку. Мовляв, спекулянти спеціально знецінюють рубль. Ринок зустрів слова Путіна без натхнення, тож протягом години російська валюта знецінилася ще на 1 рубль. Європейські експерти пояснюють, навіть попри економічні складнощі, поступатися Путін усе одно не хоче. Відтак Росія проголошує Захід ворогом, так само, як і у холодну війну. Путіну явно потрібен образ ворога через внутрішні проблеми Росії. Економічне зростання на найближчі роки складе, за прогнозами, від 1,6 до 2,1%. А для того, щоб фінансувати програму озброєнь, потрібні як мінімум 6-7%. Путіну потрібен образ ворога, аби пояснити населенню, це все санкції Заходу, я нічого не можу зробити. Насправді ситуація така, як за часів холодної війни. Політолог Вадим Карасьов каже, стратегічно Путін програв на сході України, а відтак тепер навіть не згадує про так звану Новоросію. Натомість він зосередиться на внутрішніх проблемах. Задля цього вимушений іти на економічну лібералізацію. Але свободи побільшає передусім у наближених до Кремля олігархів. В Росії починає поширюватися думка, що Путін Україну втратив. Саме завдяки такій політиці. Можна зробити висновок, що проект «Новоросія» Кремля поставлено як мінімум на паузу. Ситуація погіршується економічно, тому тут потрібно, по-перше, дещо зменшити геополітичні апетити своєї реваншистської політики. По-друге, вимушено йти на лібералізацію економіки. Вимушену паузу у наступі на Україну можна використати, переконує військовий експерт Валентин Бадрак. Бойовики бачать, що насправді самопроголошені республіки Путіну не потрібні і втрачають бойовий дух. Всередині цих структур, навіть за умов такої масштабної присутності росіян, російської армії, немає чіткого розуміння, за що вони
не воюють. Це викликає внутрішні конфлікти, внутрішні протиріччя. Якщо вдало, так би мовити, цим скористатися, то можна, в принципі, досягти, ну, певних, я б сказав, результатів. Андрій Засаднюк, ТВА.